Ну, а так як Роман уже почав тему ялинок, то ви, мабуть, спостерігаєте із самого початку ефіру виставку альтернативних ялинок, яка з'явилася у нашій студії сьогодні. Ну, а детальніше про цю виставку розкаже вам наша наступна гостя. Я запрошую вас до нашої студії, Тетяна Володимирівна Безродня. Так, заходьте до нас. Методист з образотворчого мистецтва Херсонського державного будинку художньої творчості. Доброго вам ранку. Доброго. Добре утро. На днях у нас стартувала виставка, перша обласна виставка-конкурс «Альтернативна ялинка». На цьому конкурсі в нас представлено новорічні композиції, новорічні ялинки, стилізовані в дуже великій кількості з використанням різних матеріалів і у різних техніках. Ідея цього конкурсу спала на думку нашому директору Лисовень Валерію Васильовичу. Колектив підтримав, і на сьогоднішній день ми маємо в нашому навчальному закладі, мабуть, чи не найбільшу виставку стилізованих. Справді, будинок творчості перетворився на альтернативний ліс такий, знаєте? Так, казковий ліс, дійсно. Мабуть, чи не найбільшу виставку в нашому місті. Ялинок, новорічних композицій, колажів, малюнків, віночків. Ми вже навіть не знаємо, як нашу експозицію більше вдало виставити в нашому закладі. Але це не стає на заваді вам, ви продовжуєте приймати роботи. Ми продовжуємо, ще сьогодні ми приймаємо роботи, а вже з понеділка вона буде повна. І ми запрошуємо всіх відвідати наш навчальний заклад, спостерігати цей чудовий ліс і радуватися. А саме ексклюзивне, от, як для вас? Ой, ви знаєте, я навіть не можу сказати, тому що кожна ялинка, вона якась своя, якась вона цікава, якась вона... Ну, не можна навіть передати, тому що використовуються різні матеріали. А ёлка з ёлки є? Ёлка з ёлки. Я принесу обов'язково. Хорошо, хорошо. Тому що використовуються матеріали, ось в нас тут представлено. Ну, давайте, можливо, дійсно пройдемося по техніках. Да, ну от техніка канзаші. Це техніка роботи з атласною стрічкою. А це у нас ялинка виконана з прищепу. Ті, які ми використовуємо в побуті. Новітня вже техніка, ми можемо сказати, про валяння вовни. Це вже доволі нова техніка. Техніка роботи з пір'ям. Дуже гарна ялинка в чоботях, в розових. Вона всім нам дуже подобається. Танцювальна ялинка. Да, танцювальна. Маленька ялиночка, вона стоїть срібляста з використанням різних природних матеріалів. Чого ми там тільки не побачили. Теж вона цікава. Пір'я. Цікава, у нас є альтернативна така ялинка з використанням патріотичних кольорів. Ну. Нам прийшло їх декілька штук, і ми їх окремо виставили, тому що вони всі у різних техніках, але всі дуже патріотичні. Ми були здивовані, коли з ватних дисків поприходило нам дуже багато, але жодна не схожа одна на іншу. Дуже багато з паперопластики, з оригамі. З хутра навіть є. Да, навіть зі штучного хутра є. Ми всіх запрошуємо до нашого навчального закладу, щоб ви відвідали нашу виставку і побували в нашому казковому саду. Ну і всім відомо, що ваш навчальний заклад, Херсонський державний будинок художньої творчості, знаходиться за адресою вулиця Суворова, 3. Так, тому ласкаво так. Просимо, можливо, скоро пройде парад ялинок вулицею Суворова, про це вчора говорили. Да, була ідея така. Буде, можливо, зробимо таку пропозицію директору, хто знає, він погодиться, це буде перший парад, започаткований саме вами. Ну, на жаль, вся виставка не змогла переїхати до нас. Тому ми завітали на виставку раніше, відзняли відео і тепер її зможуть у повній мірі побачити наші телеглядачі просто зараз. Давайте посмотрим. Ёлки, по городу мчаться щастя, розносять людям ёлки, оскільки щастя, що ж ми з ним делать будем. Ёлки, по городу мчаться щастя, розносять людям ёлки, оскільки щастя, що ж ми з ним делать будем. Ну, вот, такой вот выставка у нас в Доме творчества. Можно наблюдать, сходить вживую, посмотреть. Друзья, ну, это был, скажем, анонс
большой елки, которую можно сегодня наблюдать у нас в городе, именно открытие елки. О 17-й годині 00 відкривається і міська, і обласна ялинка. Міська знаходиться на площі біля драматичного театру, обласна на площі біля білого будинку, білого дому. Тому ласкаво просимо на виставку. Ну а Тетяна Володимирівна приготувала для вас ще і привітання, і поздоровлення з Днем Святого Миколая. День Святого Миколая. Всі діти його чекають. Всі хочуть, щоб рано вранці вони під подушечкою знайшли собі маленьке щастя, маленький подаруночок. Тому ми щиро вітаємо всіх маленьких і великих дітей з цим святом. Бажаємо щастя, удачі, здоров'я, мирного неба над головою і всього самого найкращого, і здійснення ваших мрій, звісно. Здійснення і вам ваших мрій. Спасибо вам большое. Спасибо. Дякую за те, що завітали. Це був дебют Тетяни Володимирівни сьогодні у нашій студії, але я думаю, ви ставились на відмінно. Дякуємо. Ну і ще один подарунок для наших телеглядачів, про який ми говорили з самого ранку. Нагадай, будь ласка, що це буде сьогодні? Друзі, це буде хоровод вокруг нашої ёлочки. Ми її зажжемо впервые в нашей студии. Не будем дожидаться. Да, 17.00 не дожидаемся. Именно сейчас, в 8.33, мы похороводим вокруг нашей елки и зажжем ее именно сейчас. Друзья, кто установил уже елку, поднимаем с кровати, с дивана всех, кто остался на них лежать, быстро лицом под подушку, подарок схватили и к своей елке водить хоровод. Вместе с нами синхронно. Ну, а для того, чтобы наша ялинка засяяла, мы сегодня запросили, залишили всю дітвору у нашей студии, яка весь цей час находилась в игровій кімнаті. Зараз вона навколо нашої ялинки. Давайте розійдемося, покажемо нашу ялинку. Вона невеличка, ну, саме така потрібна для нашої студії. Вот така красива вона. Але, як бачите, вона не сяє. Ну, а для того, щоб вона засяяла, треба виконати лише всього-навсього три умови. Якщо дітвора погодиться, то ми зараз це зробимо. Так? Погоджуєтесь? Так, а умови ще не знають. Знаєте, дорогі друзі, от я скажу однозначно, я ще пам'ятаю своє дитинство. Пам'ятаю маленький такий зайчонок, сижу в утренніх. Как я не ору громко с первого раза, елочка гори. Ну никогда она с первого раза не загорается. Не знаю почему, блин. Ну ору из себя, красный. Ты знаешь, я чему-то так и уявляла тебе зайчиком. Ну, то про те поговоримо пізніше. Лен, это будет программа для взрослых. Дійсно, це буде одна із умов. Ну, по-перше, я пропоную всім нам з вами зараз подумати про щось дуже хороше і загадати щось для себе, для мам, для та, для бабусі, дідусів, для сестричок, добре? Десь там, щоб воно обов'язково здійснилося. По-друге, давайте теж подумки побажаємо добра всім, кого ми знаємо і любимо сьогодні, добре? Ну, а по-третє, давайте кричати «Ялинко, сяй!» Або засяй, як краще. Засяй, так? Ялинко, засяй. Можливо, станеться диво у нашій студії. Добре? На один, два, три. Готові? Ялинко, засяй! Я що говорив? Рома просто досвідчений в цих справах, зайчик. Ялинко, засяй! Ялинко, засяй! В лісу родилась ёлочка, в лісу она. Запалюється від наших з вами бажань. Дякую вам, шановні. Всі, хто не отримав подарунки, зараз отримує їх від Святого Миколая. Тих, кого ще не бачили телеглядачі в нашій студії, вони ще з'являться. Тому буквально 3 хвилини, музична пауза, і ми продовжуємо. Оставайтесь з нами.